іноземці вчиняють порушення законодавства на території нашої країни. Ставляться до особи автора законопроекту підтримати цей законопроект, а питання не передбачені. Прошу від профільного комітету Валерій Васильович Паскаль. Сейчас пойдем к нему на встречу. Ми поділити свою затвердження автора законопроекту внесено з метою необхідності забезпечити іноземців та осіб без громадянства політичної діяльності України. Наголошую вам, що згідно статті 26 Конституції України та законів про вибори народних депутатів, законів про вибори президента, про політичні партії в Україні, про державну службу, фактично вся